Президент України Володимир Зеленський упродовж останніх півтора роки, коли з його вини і з вини його оточення була злита феноменальна спецоперація, в результаті якої російські вбивці, російські найманці уникнули відповідальності і не постали перед українським або міжнародним судом, президент України впродовж цих півтора років з моменту вчинення державної зради обманював українських громадян, обманював міжнародну спільноту, обманював українське суспільство. Він не прийде, я не вірю, що він прийде, скаже щось нового, в нього, по-перше, була така можливість, у них те скади, більші слуги могли б хоча б там для проформи це зробити, вони не зробили. Він не скаже правду ні про злиту ним, а фактично зраджену операцію по вагнерівцях. Так само, як він не сказав українцям до сих пір правду про свої офшорні компанії. За що він від Коломойського отримав десятки, а можливо й сотні, мільйони євро на офшорні рахунки офшорних компаній, які належать Володимиру Зеленському. У мене, як і в кожного українця, досі залишилось питання, яким ми не маємо відповіді. За що президент Зеленський отримав від свого партнера, олігарха Коломойського, десятки, а можливо сотні мільйонів євро? Президент Зеленський не показав жодного матеріалу на підтвердження правоти своїх слів. Водночас журналісти стверджують, що це було відмивання коштів, вкрадених із Приватбанку. І про це свідчать факти, зокрема й той, що за майже три роки президента Зеленського його партнер, олігарх Коломойський, не вернув жодної вкраденої копійки з Приватбанку. Нагадаю, за міжнародним розслідуванням із Приватбанку було вкрадено більше 5 мільярдів доларів. Президент Зеленський майже три роки при владі. У нього є всі можливості. Він контролює правоохоронні органи. В нього вся повнота влади в країні. Немає жодної причини, жодної підстави для того, щоб він, якби хотів, не вернув би ці вкрадені його партнером Коломойським гроші. Вкрадені в українців, вкрадені з банку, вкрадені з державного бюджету. Тому що на порятунок цього банку, який обікрав Коломойський, з державного бюджету було витрачено 190 мільярдів гривень. За те, що президент Коломойський не витрушує із свого партнера Коломойського гроші вкрадені. Президент Зеленський, так? Я не знаю, хто в нас президент. Коломойський чи Зеленський? В мене інколи складається таке враження, що люди обирали Зеленського, а країною керує Коломойський. Тому що Коломойському зараз влада збирається подарувати 3,5 мільярди кубів газу. Визнаючи, що начебто держава Україна винна Коломойському цей величезний обсяг газу. В Согонському арбітражі, куди офшорні компанії Коломойського кілька років тому пішли з позовом проти держави Україна, щоб отримати цей газ, Стокгольмський міжнародний арбітраж незалежний сказав, що українська держава нічого не винна Коломойському. Українська держава не повинна повертати йому цей величезний обсяг газу. Після 2019 року, коли президентом України став Зеленський, партнер Коломойського, українська держава рішенням якогось районного суду в Києві визнає неіснуючий борг Нафтогазу перед Коломойським. І зараз вони збираються, здається, 30 листопада, укласти мирову угоду між Нафтогазом і Коломойського компаніями офшорними, по яких, по цій мировій угоді, держава повинна буде подарувати Коломойському і офшорним компаніям 3,5 мільярди кубів газу. Тому при якому президенті взагалі це можливо? Коли в українців, які платять космічні тарифи за комуналку, беруть, забирають, при тому, що в нас дефіцит власних ресурсів, ми не можемо прожити без імпортного газу, без імпортного вугілля, без імпортної електрики. І в цей час беруть український газ, забирають і віддають Коломойському. Тому це чиста корупція. Саме тому і Коломойський не вертає вкрадені гроші в Приватбанку. Йому навпаки ще більше дарують, крім того, що він украв.